зарядити телефони, випити гарячого чаю та й просто поспілкуватися. Це пункти незламності у Кропивницькому. Зарядити мобільний телефон нам було потрібно. Так, якби світло чоловік вдома зробив, що в нас світиться від акумулятора, а телефона зарядити немає такої можливості. Настрій нормальний. Хочу сказати, що все буде гаразд, нас захищають. Головне, що в нас тут у нас незалежність, у нас все добре. А в те все, це все минеться, все буде добре. Зарядити телефон собі, дитині, мамі, сестрі. Да, тепло. Можна зробити кофе, чай. Тяжко, але нічого. Можна з цим справитись. Без світла та води Кропивницький вже майже добу. Попри усі незручності, люди налаштовані оптимістично. Зарядила свої гаджети, свої акумуляторні батареї, все нормально. Все буде добре, все буде Україна. От, і все хорошо. Також у пункті можна підключитися до інтернету, поговорити за потреби з психологом та дізнатися новини. Вчора нашими підрозділами було розгорнуто 17 мобільних пунктів незламності. Усі охочі можуть прийти до нас сюди, зігрітися, випити гарячого чаю, перекусити, зарядити свої гаджети, отримати психологічну допомогу, за потреби першу домедичну допомогу теж отримати, ну і будь-яку інформаційну допомогу. Окрім того, такі пункти незламності діють у кожному нашому підрозділі. Люди повинні знати, що вони можуть звернутися у будь-який наш підрозділ і отримати ось цей увесь спектр послуг. І ми завжди готові прийти на допомогу. Відновити подачу електрики та води у помешкання кропивничан обіцяють до кінця дня. З вірою перемогу з Кропивницького. Олена Бринза, Володимир Чернишов. Подробиці телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».